Моє вітання. Перший національний підбиває інформаційний підсумок дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у випуску. Донбас-арена проти бандитів. Сотні людей прийшли на стадіон, щоб протистояти сепаратизму. Геть з нашої землі. У Краматорську дві відчайдушні жінки самі прогнали мікроавтобуси з бойовиками. Авто для потреб армії. Верховна Рада дозволила військовим забирати машини у юридичних осіб тимчасово. Москва нічого не обіцяла, каже Медведєв, і заявляє, Росія не гарантує територіальну цілісність України. Меморандум порозуміння і миру ухвалила Верховна Рада. За це рішення проголосували 252 депутати, свободівці і комуністи утрималися. З остаточного тексту виключили положення про припинення антитерористичної операції та позаблоковий статус України. В документі зазначено, що єдина державна мова – українська, для російської визначено спеціальний статус, також прописано розвиток мов національних меншин у місцях їх компактного проживання. Угода гарантує децентралізацію влади і прийняття закону про місцевий референдум. Це вимога мітингарів на Сході. Меморандум зобов'язує депутатів ухвалити амністію для всіх учасників акції протесту, які не вчиняли тяжких злочинів. Прийняття меморандуму щодо порозуміння та миру – це дуже важливий крок Верховної Ради, який демонструє, що ми все робимо з вами для того, щоб мирно розв'язати цю проблему. Ті, хто складе зброю, хто покине адміністративні споруди, ті будуть амністовані. Хто є злочинцем, хто вбивав людей, хто катував людей, хто продовжує боротьбу проти України, будуть знешкоджені. Крапка. Іншого варіанту не буде. Абсолютна більшість громадян України проти федералізації. Понад 73% респондентів висловилися за унітарну державу. Третина опитаних підтримує статус української мови як єдиної державної. Майже 30% висловилися за надання російській статусу офіційної мови в деяких регіонах. Події на Сході України майже половина респондентів оцінила як приховану агресію Росії. Про це свідчать результати опитування, яке з 8 до 13 травня проводили Центр соціальних і маркетингових досліджень СОСІС, Київський міжнародний інститут соціології та соціологічна група «Рейтинг». Масові акції на підтримку єдності у Донецьку, Маріуполі та інших великих містах області. Люди зібралися на марш миру, вони протестують проти самопроголошеної Донецької Народної Республіки та розгулу тероризму і бандитизму в регіоні. Ініціатором акції став найвпливовіший український бізнесмен Рінат Ахметов. З подробицями наші кореспонденти. У півдні на стадіоні «Донбас-Арена» було людно і гамірно. Донеччани згуртувалися через соцмережі і прийшли підтримати цілісність України та засудити сепаратистів. Людям набридли залякувані російських засланців і розгул бандитизму представників так званої Донецької Народної Республіки. Більшість тих, хто прийшов на стадіон – працівники компанії СКМ Ріната Ахметова та вболівальники «Шахтаря». Всі одностайні, жити хочуть мирно в єдиній Україні. Я за процвітаючий сильний Донбас в составі єдиної України. Я проти нерозберіхи, проти війни. От. І якщо є якісь проблеми, необхідно садитися за стіл переговорів і вирішувати ці проблеми. А не так, як зараз відбувається і виходить. Кому-то щось не подобається, значить, треба брати зброю і з зброєм якісь своє мнення відстоювати. Щоб не було у нас роз'єднання, а була цільна, добротна і настояща Україна. Минулої ночі було поширене телезвернення Рената Ахметова. Він категорично висловився про терористів, які нині хазяйнують у кількох містах Донбасу. Люди устали жити в страхі, устали жити в терорі, устали виходити на вулиці і попадати під пулі. По Донбасу ходять з автоматами, з гранатометами. В містах бандитизм і мародерство. Нас не запугати нікому, в тому числі і тим, хто називає себе некою Донецькою Народною Республікою. Над стадіоном на знак протесту проти сепаратизму і російської агресії пролунав гудок. Так само на знак протесту загуділи опівдні і більшість підприємств Донеччини. Акцію назвали попереджувальним страйком. Тим самим показали сепаратистам, що Донбас – це Україна. Мітингарів на Донбас-арені сигналами клаксонів підтримали і місцеві автомобілісти. Ми думаємо, допоможе? Поможе. Надіємося. Тому що ми українці.
Водіїв, яких було кілька сотень, після маршу миру почали розшукувати молодики збитими і в масках. Прямо в центрі міста вони розмахували палицями, лаялися і навіть розбили кілька авто. Міліціонери, які чергували поряд, хуліганам не заважали. Так само, як і озброєним бойовикам, які обстріляли вертоліт, що кружляв над містом. Тим часом все більше пересічних містян не бояться заявити. Розповіді про те, що більшість дончан мріють про приєднання до Росії – справжня маячня. А байки про утиски російськомовних – найцинічніша путінська брехня. Україна повинна бути єдиною. З Донбасом і з Луганськом. У мене родина україномовна, я тут народилася. Тут навпаки, газету українською мовою ніколи не знайдеш. І я коли своїх дітей віддавала в школу, мені довелося дуже багато посудитися і, не знаю, щоб допитися український клас. Не школу, а клас. Тим часом сепаратисти вже пообіцяли відібрати в Ріната Ахметова його бізнес. А підприємство області змусити платити податки не в держбюджет, а владі ДНР. Донецька міська влада наголосила, захоплення підприємств – це не що інше, як бандитизм. Багатолюдні попереджувальні страйки проти дій сепаратистів прийшли і на металургійних гігантах Маріуполя, комбінатах імені Ілліча і Азовсталь. Акції протесту триватимуть, доки ситуація в регіоні не стабілізується, заявили керівники цих підприємств. Володимир Мельник, Тарас Москалюк, Микола Серяцький, Перший національний. Терористи готують коридор для виведення своїх сил зі Слов'янська на територію Росії. Про це у своєму Facebook повідомив представник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Прохід має бути забезпечений на ділянці кордону в районі села Дмитрівка Донецької області. Він припускає, що через коридор спробують вивезти і велику кількість тіл убитих бойовиків, які нині переповнили морги Слов'янська. Тимчук зазначив, що сили нерівні. П'ятьом українським прикордонникам протистоїть більше сотні терористів. У Слов'янську тривають справжні бої. Ситуацію ускладнює те, що бойовики ведуть вогонь із житлових кварталів. Вже є зруйновані будинки в центрі міста. Чотирьох військових поранено. Їх вивезли в безпечне місце. Силовики атаку відбили і своїх позицій не залишили. Так зустрічали ранок у Слов'янську. По позиціях українських силовиків на горі Карачун терористи стріляли знову із житлових кварталів. Це не давало змоги нашим армійцям вести вогонь у відповідь. Зі свого боку сепаратисти заявили, що військові вночі обстріляли дачне селище та ринок поблизу Слов'янська. Сьогодні проведено обстріл, який, к сожалению, глибоко став вже звичним для українських силовиків із мінометів. І, к щастю, большому погибших нету. Чотири наших силовика були ранені. Вони одразу були евакуйовані вертольотами. По підтвердженій інформації, загрози для життя їх нету. Подобні обстріли ми бачимо в останнє час доволі таки часто. На вихідних іменно от ці позиції українських силовиків обстрілюють з мінометів, також із жилих кварталів, з періодичністю в час в два. Сьогодні утром був подобний обстріл. Натомість вперше серйозно постраждав житловий квартал у Слов'янську. Снаряди тут залітали прямо на город за декілька метрів від будинків. Три хати розбомбили вщент. Ця вулиця, повідомляє місцевий сайт, знаходиться у центрі Слов'янська. Натомість військові АТО за 5 кілометрів від нього. Несколько домов по улице Энгельса разрушены. В это время в них находились люди. Несмотря на то, что город ежедневно покидают славянцы, основная часть населения остается жить в своих домах. За останню добу в місті госпіталізовано 4 людей з вогнепальними пораненнями. При цьому медики не уточнюють, хто саме ці пацієнти. З 12 апреля в лечебне учреждення міста обратилось 155 чоловік. Троє із них умерли, але вони умерли в течение першого часу. Тобто були доставлені лица з травмами, несовместимими з життям, по суті. У Краматорську військові знищили 2 блокпости терористів. За даними інформцентру АТО, силовики не постраждали, немає жертв і серед мирного населення. При цьому жителі почали вже й самі протистояти терористам. 2 відчайдушні жінки відкрито телефонують на гарячу лінію АТО, щоб в їхній район прислали силовиків і прибрали бандитів. У мене тут 2 дітей, тому убирайтеся від мого дому. Їдьте ось туди, де вас привітують, і валіть відсюди. Бойовики намагалися їх залякати, але за хвилину сіли в мікроавтобус і поїхали геть. Володимир Карабан, Перший національний.
Більше третини виборчих комісій заблокували терористи на сході України. За інформацією ЦВК, у Донецькій області захоплені 6 із 22 окружкомів – у Донецьку, Артемівську, Краматорську, Горлівці, Єнакієвому, Торезі. У Луганській області в руках бойовиків 12 окружних комісій – у самому Луганську, Краснодоні, Красному Лучі та в Антрациті. Щоб зірвати президентські вибори, екстремісти залякують місцеве населення. В Артемівську чоловіки у масках зайшли до навчального закладу і заявили, що вб'ють директора і завуча, якщо у будівлі буде відкрито виборчу дільницю. Вчителі та жителі міста налякані, люди відмовляються працювати в комісіях, кажуть, бояться за своє життя, адже безпеки їм ніхто не гарантує. Забирати авто в юридичних осіб дозволяють військовим. Тимчасово. На час особливого періоду. Після завершення мобілізації всі транспортні засоби повернуть власникам. Сьогодні Верховна Рада внесла відповідні зміни до законодавства. Крім того, депутати унеможливили звільнення мобілізованих чоловіків та гарантували їм виплату зарплат в повному обсязі. Внесли зміни і до виборчого законодавства. Докладніше наші кореспонденти. Народні обранці провалили ухвалення законопроекту, який посилює відповідальність за фальсифікацію виборів та підкуп голосів. Урядовий документ, зокрема, передбачав покарання, якщо виборець голосує більше одного разу, передає свій бюлетень іншій людині або ж продає свій голос за конкретного кандидата. Карати хотіли гривнею до 300 неоподаткованих мінімумів, виправними роботами на 2 роки або ж обмеженням волі на той самий срок. А за підробку бюлетенів хотіли ув'язнити на термін від 3 до 7 років. Навіть з кількох спроб отримати достатньої кількості голосів не вдалося. Не підтримали законопроект комуністи та регіонали. Особисто я не голосував за ці законопроекти, бо як депутат від опозиції, я зазвичай депутати від опозиції не голосують за урядові законопроекти, а законопроекти більшості. Крапка. Це говорить про те, що ймовірно, якісь певні штаби або певні люди, які вважають, що сьогоднішній стан корупційності під час підрахунку голосів, які може виникати, може залишитися в такому самому стані. Всі наші виборці зможуть у вільному доступі подивитися, які фракції, які їхні обранці, мажоритарники чи партійні списки не проголосували. А от технічні зміни до виборчого законодавства ухвалити вдалося. Депутати унеможливили зірвання виборів шляхом відкликання членів окружкомів та дільничих комісій. Адже днями така тенденція вже спостерігалася на кількох ОВК, кажуть парламентарі. Відтепер їх склад можуть доповнювати навіть у день виборів. Тепер парламентарії встановив порядок, при якому ці люди будуть негайно замінені відповідно центральною виборчою або відповідною окружною виборчою комісією. Стосовно тих виборчих дільниць, де вибори через різні обставини не відбудуться, передбачається гашення бюлетенів, які будуть доставлятися в окружні виборчі комісії. За новими змінами до виборчого законодавства депутати дозволили голосувати військовослужбовцям не лише за паспортом, але й за військовим квитком. Зокрема, це стосується силовиків, які несуть службу у Луганській та Донецькій областях. Інший ухвалений закон гарантує всім мобілізованим збереження робочих місць та поновлення у вишах. Крім того, держава компенсує їм зарплату на період служби. Соціальні права всіх, хто відмобілізований, захищені, в тому числі і пенсії, в тому числі і заробітна платня, в тому числі і определен порядок кредитування. Ще одне ухвалене рішення – ратифікація меморандуму про взаємопорозуміння між Україною і ЄС. За цим документом держава отримає ще 1 мільярд євро фінансової допомоги. Валерія Богринцова, Вікторія Пластун, Олександр Прозоров, Олександр Самойлов, Перший національний. Росія відмовилася гарантувати територіальну цілісність України, заявив Дмитро Медведєв. Російський прем'єр стверджує, що Москва ніколи і не брала на себе подібних зобов'язань. І ані слова про Будапештський меморандум 94-го року. В документі чітко сказано, що в обмін на без'ядерний статус Україна отримує гарантії безпеки та суверенітету саме від Росії і Сполучених Штатів Америки. Більше про політику проросійську Леся Красон. Росія не може і не збирається гарантувати територіальну цілісність України, заявив прем'єр-міністр Федерації Дмитро Медведєв. За його словами, нічого подібного й не обіцяли. Окрім того, голова російського уряду попередив, повага до українських виборів ще не означає їх визнання. Москва, мовляв, побоюється, що Київ не зможе провести голосування на належному рівні. В українському МЗС здивовані подібними заявами. Кажуть, такі висловлювання свідчать про неповагу до всього світу, бо цим Росія порушує міжнародні домовленості. Якщо цими заявами російський прем'єр хотів ще раз
дати зрозуміти світові, що угоди з Росією не варті й паперу, на якому вони написані, то в цьому мало у кого сьогодні залишаються сумніви. Проте в такому разі Росії слід визнати і змиритися з тим, що в цивілізованого світу сьогодні, на жаль, немає інших інструментів протистояння державам, які брутально порушують міжнародне право, ніж мова санкцій. Канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала Росію сприяти проведенню президентських виборів в Україні та визнати їх результати. У телефонній розмові з Путіним вона наголосила, що це голосування важливе для врівноваження ситуації. Тим часом російський президент зміцнює свої тили в Азії. Нині він розпочав візит до Китаю. Спільну мову політики знайшли вже після першої зустрічі. Російський президент Володимир Путін та голова КНР Сі Цзіньпінь у заяві щодо України засудили дії тих, хто втручається в чужі справи та практику застосування односторонніх санкцій. Леся Красун, Перший національний. Передоплати за російський газ від України не буде. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, Москва збільшила ціну вдвічі без жодних підстав, керуючись лише політичною ситуацією. Вирішувати, скільки має коштувати російське блакитне паливо, український уряд збирається у Стокгольмському арбітражі. Якщо «Газпром» і надалі відмовлятиметься від діалогу, то позов подадуть наприкінці травня. Окрім цього, прем'єр запропонував Європі купувати газ на українсько-російському кордоні та підписати відповідні договори з компанією «Газпром». Нині монополіст продає паливо європейським споживачам на західному кордоні України, а витрати на транспортування бере на себе. Саме тому країна не може домовитися зі Словаччиною про великий реверс, який фактично зведе на нівець газову залежність від Москви. Пропонуємо перенести точку прийому російського природного газу на російсько-український кордон і підписати нові відповідні договори, які дозволять європейським газовим компаніям використовувати вільні потужності українських підземних сховищ газу в загальних інтересах енергетичної безпеки. Перші гроші від Євросоюзу Україні сьогодні перерахували 100 мільйонів євро. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Сім Калас. Уряд має визначитися, на які потреби піде позика у ЄС. Вважають, Україні потрібні кошти на проведення реформ, зокрема децентралізацію влади. Віце-президент каже, що всю суму Україна може отримати цього року, якщо ефективно і не затягуючи реформуватиме економіку. Звичайно, гроші є надзвичайно важливі. Вони допомагають втілити плани, які ми перед собою ставимо. Але гроші – це не все. У мене є дивне відчуття, ми бачимо проблеми, які тут є. Разом з тим, я відчуваю тут величезний потенціал і можливості для того, щоб подолати все і створити належне бізнес-середовище. Якщо ви вдало проведете реформи, ви набагато збільшите прибутки. Потрібні ресурси для того, щоб проводити зміни. Але разом із тим, я думаю, що ми до завершення червня місяця будемо мати розрахунки фінансові, а з точки зору тих ресурсів, які підуть вниз, але ми маємо в тому числі і підтримку через європейські фонди, маємо отримати підтримку через європейські фонди щодо регіонального розвитку. І це ще не все. На нашу думку, важливе і достойне вашої уваги. Дивіться у другій частині програми. Нарешті перші результати. Віце-прем'єр запевнив, що встановлено осіб, причетних до загибелі 46 із Небесної Сотні. День жалоби. У Сербії і Боснії згадують загиблих і оговтуються від страшної повені. 1000 кілометрів за 20 днів. Двоє відчайдухів планують дійти по Дніпру на байдарках до Чорного моря. Активісти Майдану проти Компартії. Вони пікетували Генпрокуратуру, вимагаючи перевірити, чи на законних підставах діє КПУ. На переконання учасників акції, комуністи ведуть антидержавну діяльність і взагалі незаконно поновили діяльність партії. Після розпаду Радянського Союзу її заборонили, але у 93-му дозволили. Майданівці не перші, хто висуває звинувачення на адресу Компартії. Генпрокуратура та СБУ вже проводять перевірки за запитом Міністерства юстиції. Звернення ж активістів у Генпрокуратурі обіцяють розглянути протягом 30 днів. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день комуністична партія відновила свою діяльність незаконно. Вони є правонаступниками комуністичної партії Радянського Союзу, про що записано в їхньому статуті. Це і Голодомор 33-го, це і депортація кримських татар, і масове вбивство їх, і багато інші факти, які вказані в нашому заявленні.
слідчі вже встановили винуватців у вбивстві 46 активістів Майдану. Загалом, за офіційними даними, загиблих 106. Як заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема, після зустрічі з родичами Небесної Сотні, деяких підозрюваних вже притягають до відповідальності, але багато і досі у розшуку, і в міжнародному. Велика кількість особового складу спецпідрозділів сьогодні знаходиться в розшуку. Зокрема, спецпідрозділу міліції «Беркут» міста Києва. Велика кількість зброї зникла, яка застосовувалася під час вбивства, зникла. Ця зброя працює в Криму, ця зброя сьогодні працює в Луганську і Донецьку в терористів. І ті люди, які приймали участь в розстрілі, масовому розстрілі людей, за нашу інформацію, також там знаходяться. Майно Віктора Януковича та його оточення пустять з молотка. Кабінет міністрів ухвалив постанову про продаж того, що було заарештоване за кримінальними справами проти колишніх високопосадовців. Через аукціони майно продаватимуть у профільні міністерства. Це стосується і автомобілів, які виявили в Межигір'ї. Також адміністрація президента готується відібрати у Держуправління справами 20 підприємств, що не мають жодного відношення до забезпечення діяльності глави держави. Залишать лише дві резиденції під Києвом та в Івано-Франківську. На сьогоднішній день ми готуємо указ про приватизацію. Я думаю, що до кінця тижня він буде вже опублікований. Тих підприємств, які не мають відношення до функціонування інституції президента України. В даний момент Державне управління справами передає надлишкові гелікоптери Національної гвардії, яка зараз воює, літаки Міністерства оборони. Близько 20 підприємств, проведено аудит їх, аналіз діяльності, і вони будуть приватизовані, і гроші поступлять в бюджет. На військовому аеродромі Кульбакіно поблизу Миколаєва цілодобові льотно-методичні збори. Пілоти військової транспортної авіації відпрацьовують навички, зокрема, із ураження повітряних та наземних цілей. Задіяні винищувачі Су-27, штурмовики Су-25 і навчально-бойовий літак Л-39. Вперше за останні 10 років транспортні Ан-26 застосовуються як бомбардувальники, вони озброєні кількома видами бойових зарядів. Бомбардування здійснюють за 90 кілометрів від міста. Протягом навчань льотчики вже здійснили понад 250 польотів. За такий короткий термін це рекорд для українських військових льотчиків. Льотчики виконували пуски дійсних керованих ракет середньої та малої дальності по дійсній повітряній мішені. Наші підрозділи чергують по протиповітряній обороні держави, по прикриттю важливих державних об'єктів. Ну і також знаходиться в готовності до застосування у разі виникнення збройного конфлікту. Причиною залізничної аварії у Підмосков'ї стала колія, яка луснула. Такий попередній висновок експертів. Як наслідок, вагони товарного поїзда завалилися на пасажирський потяг Москва-Кишинів, що їхав по сусідній колії. За останніми даними, внаслідок аварії загинуло 9 осіб, поранено 31 людину, серед них двоє дітей. Слідчі також встановили, безпосередньо перед катастрофою на цій ділянці залізниці проводили ремонтні роботи. Рятувальники попереджають, що найближчої доби в Києві очікується гроза, град і шквальний вітер. Минулої ночі стихія залишила без електрики 440 населених пунктів у 8 областях України. Найбільше потерпає Київщина. Тут без світла майже 200 сіл. На Полтавщині понад 120 населених пунктів. Чернігівська, Сумська, Черкаська, Житомирська, Дніпропетровська та Львівська області також лагодять лінії електропередач для відновлення роботи мережі. Триденну жалобу за загиблими під час Балканської повені оголосили в Сербії. У вівторок траурний день і у Боснії та Герцеговині загинули вже понад 40 людей. Кількість жертв негоди і далі зростає. Наймасштабніша за останні 120 років повінь на Балканах вже сягнула свого піку, але рівень води в річках поки що не спадає. Військові та бригади добровольців і далі укріплюють мішками береги водоймищ. А в ніч проти вівторка у передмісті Белграда, Оберновиці тривала евакуація. Це містечко найбільше потерпає від негоди. Свої домівки тут залишили вже майже всі жителі – 25 тисяч людей, а кількість жертв повені сягнула 14. Уночі військові їздили як скажені по вулицях, оголошували евакуацію
чую та гучно сигнали. Все це зрозуміло, але я живу на 4-му поверсі, і вода туди навряд чи дістанеться. А з цього будинку піти мені нікуди. Понад 1000 людей, які залишили свої домівки через повінь, тимчасово розташувалися під дахом стадіону в Белграді. Найбільша спортивна арена країни перетворилася на центр для волонтерів, склад гуманітарної допомоги і тимчасовий прихисток для постраждалих. Уряд Сербії поки що не береться рахувати збитки, але вже зрозуміло, що сума сягатиме сотень мільйонів євро. Найбільші втрати у вугільному басейні Колубара. Вода затопила кар'єри 60 метрів завглибшки разом із технікою. У Боснії свої домівки також покинули десятки тисяч людей. Постраждали від високої води сотні тисяч. За даними боснійської влади, чверть населення країни залишилася без питної води. 100 тисяч будинків затоплені, зруйновані сотні доріг та мостів, знищені 230 шкіл і медичних установ. У нашому селі негода завдала збитків 200 будинкам, а у нас усього 600 мешканців. Добре, що вчасно евакуювалися, ніхто не постраждав. А от 1000 голів худоби довелося залишити. Хто його знає, де будуть ті тварини, коли ми повернемося. Балканські країни продовжують отримувати від світової спільноти гуманітарну допомогу. Десятки тонн вантажів для постраждалих вже відправили Словенія, США, Азербайджан, Ізраїль та Росія. Арсен Цимбалюк, Перший національний. Зовнішнє незалежне оцінювання на Луганщині та Донеччині відтермінують через складну ситуацію в цих областях. Тамтешні абітурієнти складатимуть іспити під час додаткової сесії. Як будуть оцінювати їхні знання, дізнавалася Олена Самсонова. Протестують усіх. На носі зовнішнє незалежне оцінювання. По всій же Україні ЗНО відбудеться з 3 до 27 червня. Незважаючи на те, що на сході країни неспокійно, у Луганській і Донецькій областях тести також зможуть скласти з 4 до 11 липня. Ми на нараді рекомендували Міністерству освіти і науки України і Українському центру оцінювання якості освіти передбачити можливість перенесення тестування дітей у зв'язку із складною суспільно-політичною ситуацією, у зв'язку із загрозою життю і здоров'ю дітей, у зв'язку з неможливістю доставити до місця тестування тестове завдання, збереження конфіденційності, тощо перенести тестування на другу сесію. Луганські і донецькі абітурієнти іспити складатимуть у так званій другій черзі. Для цього їм доведеться пройти реєстрацію заново. Щоб полегшити цю процедуру, на порталі Центру оцінювання якості освіти навіть створили спеціальну опцію. Абітурієнти Донецької і Луганської областей отримують змогу вибрати, чи проходити зовнішнє оцінювання за місцем проживання, чи пройти його в інших областях України. Система зовсім не складна. Щоб вказати бажаний регіон тестування, достатньо зайти у мережу інтернет, на власну сторінку та позначити місце тестування. Це можна зробити до 5 липня. А для кримських дітей, які хочуть скласти ЗНО на материку, Міністерство освіти радить приїхати до 3 червня. Олена Самсонова, Дмитро Шанчук, Перший національний. За 20 днів 1000 кілометрів по воді. Таку рекордну дистанцію зазіхнули українські мандрівники Дмитро Чехоєв та Дмитро Довгий. На байдарці по Дніпру вони планують дійти до Чорного моря. Як екстремали готувалися і вийшли у велике плавання, бачила Аліна Оришин. На веслах до Чорного моря. Двоє ентузіастів готуються підкорити Дніпро. Без мотора та вітрил. Дистанцію 1000 кілометрів долатимуть на двомісній байдарці. Місця в ній мало і з собою беруть тільки найнеобхідніше. Теплі речі, намет, спальник та їжу. Це морально треба бути готовим, це фізично треба бути готовим. Тяжело готувалися. Фізично займалися, да. Морально підготовлювалися. Ну, морально вже довго-довго до цього йшли, роки 3-4 йшли. Щодня планують проходити 50 кілометрів, спати будуть на березі, де ніч застане. В таку далеку мандрівку хлопці вирушають уперше, тому до будь-яких труднощів готові. В этом-то, в принципі, заключається інтерес всього путешествия. Пройти как бы испытания, сложности, одолеть їх і вновь повірити как бы, в себе. Підтримати та привести хлопців прийшли рідні і друзі. Кажуть, будуть переживати, але переконані, сміливці здійснять задумане. Всячески я пыталась помогать йому, да, морально в основному, потому что я, к сожалению, в этом плохо разбираюсь, во всех этих штуках, технологиях. Вот здесь, что ему подарила, это вот этот вот якорь. Хлопці йдуть на національний рекорд.
До них ніхто не зважувався на таку авантюру. Головне, щоб вони прийшли на весла без допоміжних засобів тисячу кілометрів. Ми не ставимо зараз вимогу їм там не спати, не їсти і тільки йти під веслами, щоб швидше пройти. Мандрівники планують фінішувати за 20 днів у порту Очаків, але кажуть, робити зараз якісь прогнози – марна річ. У дорозі всякі можуть трапитися. Проте сподіваються, рекорд буде. Аліна Орищина, Андрій Скорик, Перший національний. Що ж, нехай і ваші найсміливіші плани здійсняться. Мої колеги продовжують стежити за подіями в Україні і світі. Перші новини середи о півдні вам розповість Володимир Тимофійчук. Бувайте!